Програма «Ранок на тисі» продовжується. Щойно ми мали змогу поспілкуватися з нашими колегами з львівської студії ранкової програми. Зіпсували зачіску. Доброго ранку, Львова. І говорили ми теж про кінематограф. Слухали ми діалог наших колег з Тарасом Химичем, який є режисером стрічки «Король Данило». Ну і продовжуємо, як сказала вже Іванка, наш кіномарафон. От, гості нашої ранкової студії, слухай, мені незручно в цьому капелюсі. Гості нашої ранкової студії, ланер автор книжки «Щоденник котячих мандрів», сценарист Євген Конощук, актор, та Наталія Попович, доцент кафедри полікультурної освіти та перекладу, викладач Ужгородського національного університету, перекладач. І говорити ми сьогодні будемо про анімаційний серіал «Моя країна Україна». Доброго ранку, раді вітати в нашій студії. Вже познайомились з вами поза кадром, так, але хочемо сьогодні почути взагалі цю історію, взагалі подивитися також і частини з анімаційного мультфільму, і про книгу, і все на все про це у нас. На все про все у нас кілька хвилин, але я гадаю, ми впораємось, повертаю власнику його знаменитий капелюк. І для початку хочеться поцікавитись, взагалі, яким чином доцент кафедри полікультурної освіти та перекладу дотичний до теми анімаційного серіалу «Моя країна Україна» та книжки «Щоденник котячих мандрів». По-перше, це наші гості. Ми вчора святкували День перекладача, трішки з запізненням на факультеті, оскільки ми знаємо, що День перекладача святкується у світі 30 вересня, але менше з тим, ми чекали на наших поважних гостей, тому відповідно затрималися. Перенесли, так. В чому полягає співпраця наша? Це почалося влітку. Влітку студенти проходять навчальну перекладацьку практику, у нас є така дисципліна, і в рамках цієї навчальної практики студенти вчаться з таким творчим підходом перекладати і такі речі, відповідно накладати субтитри і вловити суть от саме такого надскладне завдання, це насправді для перекладача, оскільки дипломатичний переклад, переклад якийсь такий науковий, він є простіший, а тут треба передати саме харизму, якимось чином, ну так вони вчаться. Ми вже перейшли до самого процесу, взагалі хочеться почути кілька від слів, можливо, навіть не кілька, від авторів проекту, людей, які учасників, людей, які напряму дотичні. Отже, розкажіть, будь ласка, для тих, хто не знає. Ваші, ну, спочатку для тих, хто не знає, а потім ваші враження. От будемо з двох сторін споглядати саме на цю співпрацю. Анімаційний серіал «Моя країна Україна». Це цікавий проект, якщо пані Лана, будь ласка. Це проект анімаційної студії «Новатор Фільм». В мене є книжка. Тобто логотип, вже можна пізнавати його. Він як в серіалі, так і в книжці. Дивним чином, спочатку був анімаційний серіал, а потім книжка, бо запитують, спочатку книжка чи потім серіал. От, створював його художній керівник Степан Коваль, який щойно цього року отримав Шевченківську премію. І, в принципі, над цим проектом працювало більше, ніж 120 людей. І створювався він 5 років, 26 серій. І, ну, в принципі, дуже багато пластиліну на нього йшло. Отже, можна приблизно підрахувати? Чи ви не займалися таким? Десь 300 кілограмів пішло. Нічого собі, скільки часу це ж все виліплювати? П'ять років пішло на перший сезон, але зараз держава профінансувала вже декілька серій нового сезону, тобто ми продовжуємо. Вам постачають працівників, які виліплюють, так, з пластиліну героїв. У нас є шматочок, трейлер, саме який ми хотіли би зараз вам продемонструвати і разом з вами його переглянути, а потім ми його трошечки прокоментуємо, тож увага на екрани. Не заважай, мені ще багато писати. То ти Лірник? Лірник. Сашко Лірник. А я Кіт Воркіт, облазив увесь світ. А про Україну казок знаю цілий мішок. Thank you.
Ну, скільки... от насправді... Скільки б років настрій... нам не було, так. Все одно, коли вимикають мультфільми, всі ось так сідають. Такі, от я надаю перевагу тоді от таким мультфільмам, все, я свій вибір зробив. Де з Умані, де чекають... Де кіт, такий модний з фотоапаратом, де він відпочиває. Де, ну, я, власне, я чи можна це трактувати як спробу переінакшити, або переплюнути Гофмана і його відомі пригоди Кутамур? Це і ставилось головною метою? Ми все можемо. Я би хотів Євгенові питання поставити. Взагалі, ви так мовчите, сором'язливо трошечки. Розкажіть, будь ласка, про вашу саме роль от, в цьому всьому і що вона є досить такий значимий. Який досвід ви отримуєте кожного дня, працюючи над цим проєктом? Скажіть чесно, ось перший сезон «Країна Україна» я взагалі там ніякої там участі не приймаю. Я ось єдине ось почав брати участь з цією книжкою, почав читати, їздити і якби відкривати світові дітям в першу чергу про розказувати про різні місця, тому що їм це цікаво і в ігровій формі вони отримують корисну інформацію. Як тільки я вас побачила, як тільки ви зайшли на територію нашого телеканалу, то одразу хотілося почути, ось ви одягаєте свою ось цю знамениту шляпу. І таким голосом ви можете прочитати, ну от як діткам ви читаєте, ну от буквально рядок або кілька речень початку казки, щоб ми подивились мультфільм і послухали Івана. З дитинства я знав таку страшилку. Посеред темного лісу розкинулось чорне-причорне озеро. А навколо того чорного-причорного озера ріс чорний-причорний мох. А у тому чорному-причорному моху сидів чорний-причорний жук. Віддай своє серце. Беріть моє серце. Фантастично. Ну, а це програма «Ранок на тисі», ранковий ефір. Позитивного ранку, друзі. Довго ви працюєте над тим, над своєю дикцією, цією і над вимовою, і над... Ну, я 5 років до цього навчався в Карпенка Карого, тому можна питання. Сказати, що всі 5 років, ну і щодня перед кожним виступом, перед кожним ефіром, якщо він є, розминка – це само собою. Як діти реагують? Чи наскільки важливою є для вас цей фідбек від дітей? Дуже важливо, бо я заради них це роблю. І якщо їм це не цікаво, я стараюсь знайти якісь нюанси, що я зробив не так, що їх не зацікавило, але їх в основному це цікавить, тому я це роблю. Бо їм це цікаво. Тобто іншого шляху немає. Їх це цікавить і все. Якщо наскільки їх це цікавить, настільки у вас є бажання далі продовжувати. Якщо їм навіть якщо одній людині зі 100 це сподобається, мені все одно буде це цікаво продовжувати далі робити. Це звичайно, якщо вони взагалі цього сприймати не будуть, ну мабуть, мені ця професія значно підходить. Яка частинка цієї книги, яка серія є вашою найулюбленішою, яку ви завжди з захватом розповідаєте? Чорне озеро. Могли цей сміх є обожнює. Ну, ми могли здогадатись насправді, але так, ну. На жаль, ми змушені вас відпускати, тому що ефірний час у нас минає, але. Але ми продовжимо обов'язково. Ми чекаємо вас знову в цій студії, щоб розповісти про фільм ще детальніше. Ми слідкуватимемо за новинами вашими, і, зокрема, за новинами факультету, який допомагає в цій співпраці, колаборації. Максим, нагадай, будь ласка. Я нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні про презентацію анімаційного серіалу «Моя країна Україна» та книжки «Щоденник котячих мандрів». І студії програми «Ранок на тисі» гостями були Лана Рафтер, книжки «Щоденник котячих мандрів», а Євген Конощук, актор, та Наталія Попович, доцент кафедри полікультурної освіти та перекладу-викладач Ужгородського національного університету, перекладач. Ну а ми залишаємось з вами, продовжуємо програму «Ранок на тисі».